всіх буде краще від цього тільки. Ну і хто ще й на автоматі заробить колонист. Прошу. Про Японію хочу, щоб в кінці нарешті розказали. А перед тим... Це була така фігура стилістична, тобто я не збирався про Японію нічого говорити, але Японія — це країна, яка так само... Це той самий пояс, який створює недружніх держав, які створює навколо себе Росія. І нічого хорошого от вона з цього не матиме. Тому що і з Японією вона має територіальні проблеми, от, і з Китаєм, і так далі, і фактично по... Це погано для держави, хай би навіть вона себе вважала мільйон раз сильною, от, але вона такою не є в даному випадку, коли ми говоримо про Росію, оточувати себе ворогами і з усіма мати територіальні претензії і територіальні проблеми. А у Росії це без винятків. От, тобто їм щось не подобається, вони там про Естонію згадують, про Фінляндію, зараз десь доводилось читати про те, що у Фінляндії дуже серйозно зараз розгорілася дискусія на ту тему, що наступними після України будуть саме вони. Чому? Ну, очевидно, це дасть можливість такі настрої заробити співробітникам чи цим компаніям військово-промислового комплексу, непогано. Так, значить, збільшити видатки на оборону і так далі. От, але ну, росіяни дають до цього підстави, так вважають, тому що Фінляндія воювала, і вона втратила територію від Росії, в них є досвід такий. Чому ж їм не бояться? Коли вона бачить, що все це повторюється, що було там якісь нещасні 70 років тому, от, вони так перелякані, або принаймні роблять вигляд, що перелякані. Я затягнув. Ні, на цей раз час є. Але я не впевнений. Ви хотіли ще щось про Японію? Так, я знаю, про неї дуже мало. Головне питання спитати. От ми, наприклад, були півроку назад агресорами, людьми там зі зброї, які йшли проти інших людей. Це ж є якась така моральна... Хто ми були? Вибічна штука. Умовно, нас так називали. Ні, так почекайте, нас так називали чи ми такі ви були? Нас так називає Янукович, ну і він міг проти нас так діяти. Ну, це моральна якась така... А у нас була зброя? Палиця в кінця. Нас були, ну не знаю. Скільки людей вбитих, скільки з Небесної сотні мали зброю в руках, коли їх вбили? Це ясно, це просто... Ну, от вам відповідь на питання. Ні, питання ж давайте ж, ну, давайте ж цього серйозно ставиться. Питання ж не в тому, як нас називають, а як воно є насправді. Що в тебе немає зброї, то її немає. Прошу. Ви казали про процес реінформації Криму, який буде новочасним, і ну, зрозуміло, як ви мені стратегічним до цього піти. А от який ви бачите процес подальшу долю Чорного флоту Російської Федерації? І без... Він заржавіє і утоне. Швидше за все. І краще їм не заважають цього. Ну, я не можу, ну що сказати, ну що, ну яка доля? Чорноморський флот, що ви маєте на увазі? Портова інфраструктура, кораблі, там, берегова охорона, командування. Це ж велика структура. Ну, зараз вони от зраділи їм, значить, у них немає грошей на розбудову основної бази в Новоросійську, що вони були змушені робити. От, тепер воно їм не треба, тобто вони заощадили масу грошей, мабуть, міст побудують, чи ще якусь побудують. Правда, вони вже сказали, що побудують китайці, бо в них немає грошей, китайців є на все. От. Ну що буде? Ну, цей флот буде, він стратегічно він не потрібний, тому що цей флот закритий. Так? Тобто це поки вони здійснюють цю політику таку агресії в регіоні проти України, Молдови, Грузії, він їм там потрібен, значить, для присутності збереження. Але у військовому плані це майже ніщо. Тобто от введення там 3-4 кораблів військового класу, фрегат, есмінець країн НАТО, вони перекривають вогневу міць всього Чорноморського флоту Російської Федерації. Тобто вони можуть його знищити. І ну, є така інформація, що саме так десь Російській Федерації передали. Тобто, що нога солдата російського ступає на українську територію, і Чорноморський флот припиняє своє існування. От їх про це попередили. У них є такі можливості, то оскільки 6-й флот базований в Середземному морі, і довший час флагман флоту стояв біля берегів Греції, а це авіаносець, а там радіус дії 2000 кілометрів, тобто все воно перекривається. Прекрасно, навіть не треба заходити в Чорне море, бо там важко розвернутися авіаносець. Не вистачає. Значить, от, ну я жартую, є інші причини, але ну, цього не потрібно. От, ну, через те, ну що флот? Вони бавляться в свої флоти, вони бавляться в військову міць, бачите, тобто вони намагаються грати глобально, тобто вони побачили, що тут заворушилось НАТО, розвертає додаткові якісь спроможності. Тобто вони там зразу десь там, значить, заворушились в районі Норвегії, щоб відволікти, зразу там десь прилетіли в Тихому океані
повз Японію. Ну, вони граються, але, розумієте, це гра без перспективи. От, ну, тому що, чому гра? Тому що Росія не збирається і не може воювати з усім світом. Це ж зрозуміло. Тобто для будь-якого притомного політика, військового командира і так далі, зрозуміло, що вони не будуть воювати на всіх фронтах. Так? Це просто демонстрація сил, можливостей. Але реальні можливості Російської Федерації більш-менш непогано відомі основним арміям світу. Так? І вони, значить, розуміють, що да, тобто Російська Федерація становить собою загрозу лише з огляду на її ядерний потенціал. Оскільки та вони можуть стерети все в ядерний пил. Ну вони, правда, забувають при цьому сказати, що вони ж і самі задихнуться, значить, при этом. От, чи може для них це, значить, немає ніякого значення? Навряд чи, так? Ну, от, для росіян. Це я маю на увазі цю сумновідому цитату Кісільова, те, що вони можуть стерти. Але, ну, розумієте, це якраз от може бути оборонною доктриною України, тобто, що ми можемо цієї пилюки вздовж українського кордону стільки там зробити своїми ракетами, що вже ж і дихати не буде чим. От, але стратегію взагалі глобальною це не може бути. Тобто це, на цьому не базується домінація. Це нікого не лякає, тому що всі знають, що ніхто цього не зробить. Оскільки ти сам загинеш у цьому. От через те вони ведуть абсолютно дурну гру, яка для них закінчиться погано. От, і наше завдання просто навчитися спрогнозувати, як ми цим скористаємося, коли будемо ділити Росію. А ми будемо це робити, чого ви смієтеся? Прошу. Я сказала про поділити Росію, а взагалі чи от є така ймовірність того, що західна дипломатія розглядає таку можливість поділу України? Можливо, якби не такого чіткого, що от, там західна область України стане територією там Польщі. А навіщо? А наприклад, взяти під певний протекторат, якби ту територію. Їм це потрібно, у них нема куди гроші дівати. Ну, я про тебе запитання, чи вони розглядають таку ймовірність? Ні, так ви просто самі дайте відповідь на це. Мені здається, якби ну, їм розширити табір свої впливи, чи їм розширити території, це було б нормально для них. Ну, бачите, ви просто берете і механічно примірюєте підходи Росії на підходи європейців. А вони так не думають. Росія захопила Крим, так? І от організовує там курортний сезон. Прекрасно. Значить, всі пляжі вільні і так далі. От, значить, вона посилила свій вплив, домінацію і так далі. Тобто вона платить за це. От будь-яка домінація – це гроші. Тобто за це платити треба. Ти не можеш домінувати от, тільки тим, що там розвивається твій прапор. Ну, тобі треба мати там адміністрацію, ну, гроші одним словом. Тобто росіяни готові зараз за це платити, хоча самі ходять не завжди хорошо одіти ззаді. Ну, мається на увазі їздить вислів. От, з чимось голим. Вони ходять так, і вони готові за це платити. Тобто всі аплодують, прекрасно, ми побіділи, город руської слави, значить, опять їхні. Це для них, значить, пропагується як нормальний спосіб життя, як нормальний спосіб мислення. На Заході цього немає. Вони не готуються до війни взагалі. А як от, наприклад, тоді оцінювати ось недавню заяву прем'єр-міністра Коморовщини, здається, вони сказали, що вже посудили і наше ЕОЗС Польщі. Посудили, так, і він сказав, що ми неправильно зрозуміли. Але як можна неправильно зрозуміти про подібну? Почекайте, шакали є скрізь. От, і ласі нападок політичної, значить, це є в кожній країні, так? І кожен політик вирішує свої питання. Інша справа, що в Угорщині таке час від часу говорять, ну вони нічого реально до цього не роблять, так? Там, крім епізодичної роздачі своїх паспортів, тобто ну, вони не займаються такою підривною відвертою діяльністю, як це робили росіяни. Так? А ну, звичайно, така заява, в кожній країні бувають вибори, тобто треба там якось народ підняти, якщо нічого показати іншого. Тобто до цього треба ставитися спокійно. І МЗС наше поставилося абсолютно професійно. От. Тобто, йдіть сюди, ну-ка, в деталях тепер, значить, в письменному віді два рази, і тут, і, значить, і в себе в країні поясніть, значить, ми проаналізуємо уважно все. Це не є ворожа держава. Тобто політики часами заграються, вони, це взагалі характеристика політиків. Вони, коли роблять будь-які заяви, вони в першу чергу думають про внутрішнє звучання своїх заяв і результат спрямований на внутрішню аудиторію, не на зовнішню. Тобто це абсолютно без перебільшення проблема політиків в усьому світі. Тобто вони, як правило, тому що є про зовнішній ефект, про це думають дипломати, спеціально обучені люди. А політики думають, їхня задача прийти до влади, втримати цю владу. Так вони спрямовані на досягнення внутрішнього ефекту. От швидше за все і треба. Це не значить, що на це не треба реагувати. Треба. І треба, але реагувати треба адекватно. Тобто в політиці Угорщини останнім часом не було нічого, щоб можна було сприймати як загроза або як спроби дезінтегрувати Україну. Не було. А те саме підтримка своїх етнічних
ну, відповідних там етнічних груп, ми теж цим займаємося. Ми теж цим займаємося. Тобто ми формуємо якісь організації за кордоном. Ми, ну, інша справа, що ми це робимо, там, ну, менше кошти на це виділяємо і так далі, але це є нормальна річ. Тобто підтримання своїх співвітчизників за кордоном або, відповідно, вихідців зі своєї держави, там, людей того ж етносу. Це є нормальна річ. Дійсно, угорці мають певні права в Україні, тут нікуди не дінешся від цього. І так далі. Через це треба адекватно реагувати. Якщо він переступив значить, якусь межу, ну, по цій нозі треба злегка, значить, наступити. От, але не більше того. Тобто не можна панікувати, не можна реагувати надмірно, оскільки тоді ми досягнемо протилежного ефекту. Тоді ми покажемо, що ми або чогось не хочемо робити, так, або не знаємо як, або чогось боїмося насправді. Тобто так ми покажемо свою слабість. От, адекватна реакція – це ознака сили. Неадекватна, гостра, психічна реакція – це ознака слабкості. Це видає от певні проблеми, які існують всередині твоєї країни. Що тут Орбан видав певні проблеми, які існують, очевидно, у нього всередині країни з точки зору внутрішньополітичної боротьби. Ми свою реакцію показали, що все нормально. Пане, останнє питання, я прошу, як... Що таке народна дипломатія, наскільки вона може бути ефективною, чи є вона в Україні, і чи достатньо... Народна дипломатія – це все поза тим, що роблять уряд. Розумієте? Тобто от є офіційна дипломатія, тобто це те, що відбувається в рамках Міністерства закордонних справ, там, різних міністерств, відомств і так далі. А є те, що робиться неофіційно. От. Це, власне кажучи, те, заради чого, ну, існує світ. Для того, щоб люди спілкувалися між собою. Ну, не тільки заради цього, але чим він прекрасний. Так? Це можливість людям спілкуватися. І якщо це спілкування йде на проникнення культур, взаємне збагачення, от, це прекрасно, коли люди відкриваються і в якихось позитивних рисах, і в негативних рисах відкриваються. Це теж нормально, оскільки формує більш глибоке розуміння інших народів, їх позитивних, негативних рис, тобто більш адекватне сприйняття. Тобто, якщо вважають, що всі росіяни завжди тверезі, то важко зрозуміти, іноді, що вони це роблять. Але коли ти знаєш, що люди схильні до алкоголізму, ну, значить, можна спокійніше реагувати. Ну, я для прикладу так сказав, звичайно. От, звісно, народна дипломатія – це добре, от, це прекрасно, це все те, що це і спорт, це і культура, і мистецтво, і бізнес, це все можна назвати народною дипломатією. Є певні програми більш застережені, так, коли там, ну, спеціально організовуються якісь групи, які їдуть там з якоюсь спеціальною метою, щось обговорити і так далі. А в більшості це відбувається стихійно. Я вважаю, що туристи – це теж народні дипломати. От, оскільки вони їдуть, вивчають, навіть якщо вони безпробудно п'ють, все рівно там щось вони дізналися про якесь місто інше, про іншу територію, іншу країну, про її культуру, історію і так далі, і так далі. Та, і щось про них дізналися і місцеві, значить, жителі. Ну, це теж народна дипломатія, вона теж такою буває. У неї є і позитивні, і негативні риси. Все настільки ж просто і складно, як і решта в житті. Знаєте, я вчора на протяг був Дмитро. Сьогодні у філармонії його концерт з київськими солістами. Ні, у мене завтра немає концерту. Ні, я паралель. Я хочу сказати, що київські солісти нещодавно отримали статус послів миру. І от вчора, власне, вони опонували маестро, і вони говорили про мову музики, так, як можливі. Ну, це найбільш універсальна мова, так, насправді, розумов. У всесвіті мова. Я до того, що ми вже давно народу дипломатію інтеровані, і дякувати Богу, у нас є такі колективи, які працюють і несуть українське мистецтво в світ. Софія, в мене до вас питання. Була розмова про те, що Україна мала б приймати громадян, так, обмін на берег. Софія з Петербургу, вона приїхала в Україну, тому що для неї ця країна є більш зрозумілою, і вона хоче стати її громадянкою. Тому, якщо ще проблематика, яка в Софії є в зв'язку з своїм статусом в Україні, якби Майдан міжнародних справ допомагав таким людям... Закордонних справ, перепрошую. Це було б надзвичайно чудово, тому що от реальний приклад людей, які приїжджають вступати громадян. Я можу прокоментувати це? Прошу. Це одна справа, як ми даємо дозвіл на імміграцію, на проживання, і інша справа, як ми даємо дозвіл громадянства, що громадянство – це серйозне. І якщо я була б дуже рада, чи Україна мені б надала б громадянство зараз, чи я була б державна людина, я б нікому не давала
перше время, як казати. Першу чергу. Перше ти раніше, ніж 2 або 3 роки. Тому що громадянство це дуже серйозно. Це дуже по-російськи ставити інтереси держави вище за свої. Браво. Тобто ви нам підходите. Такий громадянин нам підходить. Ні, значить, я про ці ситуації, бо ми почали вивчати ситуацію, я розумію. Зараз, наприклад, я нічим не можу, ніхто не може допомогти, оскільки діє те законодавство, яке діє, яке передбачає певний цей ценз осілості, там 5 років. От, і ці 5 років треба отримувати дійсно, значить, це непроста процедура, але це нормальна процедура в звичайних умовах отримання цих дозволів на постійне проживання, оскільки кожна держава, звичайно, в першу чергу повинна захистити свій ринок праці, свій ринок соціальних послуг. І, тобто, безконтрольне переселення, воно створює проблеми для своїх громадян. А кожна держава повинна захистити своїх громадян. Через те створюється це, значить, само собою, абсолютно кожна держава має у вигляді міграційного законодавства ці от масу запобіжників, яким вона регулює, як набувається громадянство і так далі. Але ми переживаємо абсолютно конкретний історичний період. Ну, от, ми втрачаємо зараз своїх громадян і втратили своїх громадян в Криму. От, і це, мені здається, більша втрата, ніж втрата території. Тому що в цих громадян інвестовано, і ці громадяни нам потрібні, оскільки вони, ну, вони є держава, вони є народ, про що тут говорити. От, і через те, ну, мені здається, що в даній ситуації ми повинні були підійти трошки інакше до цієї ситуації. І подивитися от, ті випадки, коли ми повинні були бути ліберальними, більш гнучкими. От це, зрештою, грає на наші інтереси, оскільки мова не йде там, звичайно, тобто нам не варто очікувати масового переселення під подібні зміни громадянства з Російської Федерації, але принаймні навіть з точки зору гуманізму захистити тих, хто страждає в Російській Федерації від того, що їх переслідують за сприяння нам, а сприяння це ж і моральна підтримка теж, так? Тобто за інакодумність. От це було б дуже гуманно і правильно. Але поки що мова йде про розробку такого законодавства. Тобто там є законопроєкт Тарасюка і Геращенко, але він не дає відповіді на ці питання. Тобто вони вже щось почали розуміти. Ну, ми зараз шукаємо тих депутатів, з ким можна працювати, цих спеціалістів в галузі, бо не все так просто. Це досить великий у нас уже розділ законодавства міграційний про громадянство. От воно здавалося дуже легко на етапі формування ідеї, але на етапі реалізації ми побачили, що є багато, але ми працюємо, тобто ми створили групу свою і починаємо розробляти таке законодавство. Через те, я сподіваюся, що через якийсь час ми зможемо пролобіювати це, тому що такий запит я в суспільстві бачу в нашому. От, і тоді, можливо, ми зможемо чимось допомагати. Зараз дійсно краще найняти адвоката, який допомагатиме там оформити папери, оформити ці дозволи на постійне проживання. Це, на жаль, от так, як і в цьому світі, достатньо марудна бюрократична процедура отримувати ці папери, кожен рік їх поновлювати. Але це не є, як кажуть у нас в Казахстані. Добре, що ще все ляпав. Товариство, Богдан Яременков, лектор, зібрав цілий комплекс питань. Дякую йому дуже. Насправді ми дуже вдячні, що ви знайшли час і що змогли потішити. У нас взагалі цікавості не було безліч. Спочатку ми говорили про те, що є тренди створювати військ та нову, які Україна має бути таким центром. Ми говорили, що має бути нове утворення фактично в перспективі. Так? Центральна європейська співдружність. А пізніше ми так плавно перейшли до питання того, що Україна має зараз... Давайте розвалимо Росію, а потім заїдемо. О, так я про це й говорю, що ми, власне, прийшли до того, що давайте не будемо заважати Росії втрути. Так, і нарешті якось... Так, зробимо якісь висновки. Друзі, перед тим, як ви розійдетеся, і перед тим, як я подякую пану Богдану, будь ласка, ще хвилю. Три речі. Перше, будь ласка. На виході є карточки і у вас така акваріум такий маленький, куди ви можете кинути чи візитку, чи написати свою електронну адресу, щоб ми змогли з вами тримати контакт і інформувати про те, що відбувається в нас в Умі. Це перше. Друге. Арт-форум громади Києва – це захід, який зробив майстер-клас спільно з партнерами, як ВУМ, для того, щоб в Києві допомогти конкретній лікарні зібрати кошти на певне медичне обладнання, яке виявилося нестачею під час подій на Майдані, і зараз ми хотіли цю нестачу компенсувати. Тому хто скільки може? Це 50 копійок, для когось це гривня, для когось 10. Я закликаю вас тільки одне. Зверніть увагу на те, що цей арт-форум створений з благородною метою, і що є мета
допомогти місту Києву і нам з вами. Доклонаємося до цього. Третій момент. Я вас закликаю зайти на сайт WOM.org.ua, ви бачили його нещодавно на слайді. Це сайт, який стартував минулого тижня. Наш університет нарешті має свій електронний ресурс і лекцію, яку сьогодні ми прослухали. Якщо ви захочете повторити, ви зможете, як бачите, в відеоформаті. Ми там це викладемо, ну, в побутовому варіанті. Але дякуємо дуже, запрошуємо вас на наступні зустрічі. І пане Богдане, ну, я мушу вам подякувати. У вас є 5 7 L. Власне, нема, і я грізуся з того приводу, але я знаю, що тут, напевно, не так питання в кількості X-ів. Я думаю, що принаймні цей елемент буде достойним. Достойною дякую за ваш час і за ту енергію, яку ви сьогодні поділилися. Наситимо і пратимо з задоволенням. Чудово. До зустрічі завтра. Завтра у нас, ми маємо надію, що Лілія Гриневич прийде, тому що зараз підходить прийняття закону про освіту, і от вони 3 дні на вичинці. Тому я сказав, що пані Лілія, або ви, або Квіт. Варіантів нема більше. Тому завтра приходьте. І завтра в нас Андрій Заблоцький, якщо мені збігає пам'ять. Так, Андрій Заблоцький – це лекція про інформаційні війни. І це ще одна тема, яка продовжуватиме по сьогоднішній речі. Дякуємо, до зустрічі, і панове, пам'ятаємо, кожен з вас народження гумний. Порадувало на те, щоб публічний приватний. Добрий день, пане Ігоре, можна?